Доброго дня бажаю всім друзям Яринка клубу. І сьогодні я вас хочу запитати, чи пам'ятаєте ви, як зазвичай починаються наші справжні уроки? Вірно, з розминки. Ми рахуємо. Сьогодні ми зробимо з вами це разом. Приготувались. Рахуємо від 1 до 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. А тепер їдемо навпаки нашою машиною, яка довезла нас аж до 20. В зворотньому напрямку навпаки. Починаємо. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Пуск! Молодчини! А тепер давайте спробуємо порахувати двійками. Пам'ятаєте, цифри, які дружать з одиничкою, ми говоримо тихенько. А ті, що дружать з двійкою, говоримо голосно. Почнімо. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18, тому що 17 тихенько, 19, 20, молодці. Навпаки, від 20 до 0 ви порахуєте разом з татами і мамами. Я прошу вас робити це кожного дня і не забувати рахувати. Вдома можна порахувати, скільки росте зелених рослин в нашій оселі. Можна порахувати пальчики ваші та мамині. А можна порахувати, скільки предметів до столу, наприклад, ложок або тарілок, ми готуємо на стіл, коли вся родина готується сідати до обіду. Запам'ятали? Рахуємо щодня. А сьогодні я для вас приготувала ось яке завдання. Для початку я намалювала мотузочку і зав'язала на ній бантик, щоб мої намистинки, які я буду малювати надалі, не розсипались. І буду малювати я круглі намистинки. Ось такі. Я їх намалювала, а ми з вами рахуємо. Ви намалюєте стільки ж. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Скільки намистинок? Вірно, 20. А тепер подивіться, я приготувала сьогодні три олівці. Червоний, синій та жовтий. Для першого завдання мені знадобиться олівець червоного кольору. Від зав'язочки я порахую і знайду не першу намистинку, не третю, не п'яту, не сьому, а десяту. Почнімо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось вона, десята намистинка. Я разом з вами розмалюю її червоним кольором. Ось вона, яка гарна. Червона-червона, ніби вишенька. Готова, десята намистинка. Далі мені знадобляться кольорові олівці із тих, що я приготувала. Якщо ми підемо від червоної намистинки назад до зав'язочки, мені знадобиться олівець не червоний і не жовтий. Здогадались, який? Вірно, синій. Берімо синього олівця і від червоної намистиночки назад відрахуйте, будь ласка, 6 намистинок. Вони будуть синього кольору. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Відрахували? Ці намистиночки синього кольору. Розмалюйте їх синім кольором. Від червоної назад 6 намистинок сині. А для того, щоб виконати наступне завдання, мені знадобиться олівець не червоний, не синій, а який? Вірно, жовтий.
Я візьму жовтий олівець і від червоної намистинки жовтим олівцем я розмалюю всього 5 намистинок. Але піду я не назад до зав'язки, а від червоної вперед. Рівно 5 кроків. І будуть у мене гарні намистинки. Буду чекати від вас ваші роботи. До зустрічі!